Хотів би також запитати щодо боєздатності російської армії, власне, більше керівництва. Є чутки про конфлікт Путіна та міністра оборони Шойгу. Якщо так, то з ким дід тепер буде ходити в тайгу гриби збирати? Давайте так, розмова не йде про конфлікт, розмова йде про відсторонення, розмова йде про невдоволення Путіна діями Шойгу і всієї армії під його керівництвом. Шойгу, наскільки ми знаємо, він не знятий з посади, він продовжує залишати свої посаді. Швидше за все, хтось там з його з генералів там, або з ноунейм генералів, або з його заступників буде відповідати за, як вони кажуть, цю військову операцію, буде звітувати перед Путіним. Ну, звичайно, зрозуміло, що кожен керівник БТГ не буде там набирати там: «Алло, дівчинка, мені Кремль Путіна». Тобто ніхто не буде так телефонувати, звітувати. А буде якась людина, яка буде це все робити, але вже зараз зрозуміло, що це не буде якийсь вундеркінд. Це не буде якась там зв'язочка, умнічка, ну, такий талантливий мальчик. Оскільки Путін терпіти не може коло себе людей, які щонайменше дорівнюють його там професійним якостям або моральним, особистим. Для нього важливо, щоб люди з його оточення були десь на порядок менші, ну, в розмірах особистості, в розмірах професійних якостей. Тобто на їх фоні він виглядає як просто альфа-самець, альфа-мачо. Пам'ятаєте, він себе оточує ким постійно? Він там разом з бабульками, він там фотографується, бабульки повинні бути на голову або дві нижче за нього, щоб він на фоні них виглядав такий там самець. Насправді, ну, ми знаємо, хто він, розуміємо, хто він. Тому я думаю, що буде новий керманич цієї операції, такий же самий, як і Шойгу, або, може, на порядок гірший, але він буде класно цокати каблуками, козиряти, що так точно зробимо все, всіх в вінегрет нафаршируємо, ну, і буде там намагатися це зробити. Але ми вже бачили там цього дворника, пам'ятаєте, сирійський м'ясник, його казали, ну, був він, ну, прийшов, ну, що змінилося? Ну, нічого не змінилося, десь його відсторонили тихесенько, і взагалі невідомо, хто керує там цією кампанією в Україні. Так, єдине, що я запам'ятав, це коли призначили на півдні керувати там південною цією операцією керівника військово-космічними силами Російської Федерації, ось наступного дня він вирішив, що в організмі України терміново не вистачає ракет. І тоді були масовані обстріли, тоді, здається, Вінниця була, ну, та Вінниця якраз була, Вінницю поцілили. Оце його був такий, знаєте, там вихід крістіаночки, ну, в таночку. А тут, мені здається, в цій історії є ще два такі дзвіночки. По-перше, що Шойгу був один з небагатьох, власне, друзів Путіна в армії. І другий чин, сам Путін не почне керувати військовими операціями в Україні. Звичайно, вже була інформація, що Путін приймає участь у керуванні цією війною. Він приймає там і звіти, і дає вказівки. Звичайно, що у нього там є ці імперські амбіції, він там тішиться, там він постійно дивиться на Петра І, на Катерину. Там недаремно почали там з'являтися його аналогії з Невським, що там Невський побідів Немців, там, ну, тут ух, класно, як хочеться бути таким ж. І він хоче там і Сталіна копіювати, що Сталін сказав: тут наступаємо. Всі є, тут наступаємо, і своїм там генієм він там переміг Україну. Однак дуже важливо, що і в чому, за що він ховається. Якщо він віддав вказівку і там якась операція була успішна, то це ж завдяки мені, це ж благодаря моєму генію, там лучезарна звізда. Але от ось. А якщо не буде невдала ця операція, то в нього завжди є виправдання, що ви неправильно виконали мою вказівку, ви неправильно виконали мій наказ. Ось, дуже просто.